З нагоди Дня захисника України в драмтеатрі імені Тараса Шевченка відзначили працівників медичної сфери, які брали участь в Революції Гідності та антитерористичній операції. Вони отримали нагороди від влади та духовенства. Подробиці у сюжеті Ірини Терлюк. Ці люди були на війні і рятували життя. Сьогодні їх нагороджували за подвиг і відмінне виконання обов'язків в умовах постійного стресу. Лікар-інтерн Олександр Башта в зону АТО поїхав лікувати бійців добровольцям. Служив у Пісках на Донеччині. Хлопець каже, що уже зараз, коли вдома, розуміє, у якій небезпеці був. А лікуючи на фронті, про страх навіть не думав. Зразу після Революції Гідності вирішив, що треба, відчув, напевно, серцем, я не знаю, як то правильно пояснити, що треба їхати на Схід, допомагати, захищати свої кордони України, захищати свій народ, своє майбутнє. Однак воїном стати досить тяжко, навиків не було як таких, тому я вирішив присвятити свою роботу більше медицині, де в мене вже були хоча б якісь і навики, і досвід. Роман Сметанський 20 років працює фельдшером екстреної медичної допомоги. У Попасній та Золотому на Луганщині обслуговував будівельників, які зводили фортифікаційні споруди. Також лікував місцеве населення. Поранення, опіки були Національна гвардія була, підірвалася, десь 80% чоловік мав опіки, давали допомогу, переправляли психологічно. Мабуть, що на початку, десь до тижня часу було трошки важкувато, бо непривичні ситуації і тому подібне. Але потім звикаєш, особливо коли вибухи. Вітюк Петро у складі 24-ї механізованої бригади служив на Сході майже рік. Службу проходив практично по всьому Сході. Був на кордоні з Росією, Зеленопілля, Довганський. Потім був в Лисичанськ, Бахмутська траса. Багато, що роботи було дуже багато, бо особливо це було прошлого літа, це десь липень місяць, коли Зеленопілля, тоді обстріляли градами, дуже багато було ранених, дуже багато загинувших було, роботи було дуже багато, вивозили хворих, все практично мінними полями, бо вертольоти не долітали до нас, бо всі боялися, щоб їх не позбивали. Відзначили і тих, хто лікував постраждалих під час Майдану у Києві. Один з таких – Василь Василюк. Герої – це були ті люди, які там безпосередньо стояли на барикадах. Я просто що міг, чим їм допомагав, тому що в такій ситуації, як вони були, і холодно, і гази отруєні різні, і ті дим від вогнищ, і все, воно все так спливало, що вони просто були всі хворі, абсолютно. У лікарів, які служили на Сході та на Майдані, назавжди залишилися пекучі спогади. Представники влади пообіцяли, що держава подбає про медиків, які працювали в зоні АТО.